На Дніпровській водоочисній станції у Черкасах триває модернізація. Ще наприкінці червня розпочали осучаснювати цехи для того, щоб вони стали енергоефективними. Проводиться утеплення фасадів будівель, реконструкція котельні, ремонт насосних станцій, блокоочисних споруд та реагентного господарства. Вже повністю закінчені роботи з утеплення фасадів гасіїв гідроудару, замінено покрівлі та віконні блоки гасіїв і прохідної цеху. Наполовину відремонтована насосна станція другого підйому. В ній встановлені нові склопакети, та вона повністю готова до утеплення. Ми першочергово увагу приділили перше утеплення приміщення і модернізацію та повний капітальний ремонт котельні на водозабори. Котельна ця опалює всі приміщення, як технологічні, так і побудову Дніпровської водоочисної станції. Зрозуміло, що котельна збудована в момент будівництва водоочисної станції, а це практично 40 років тому назад. До речі, в серпні місяці цього року в Дніпровській водоочисній станції виповнюється 40 років. У 1975 році, а в кінці серпня, а на початку вересня місто Черкаси отримало Дніпровську воду. Ну, з тих пір і працювали, якби всі споруди. А чи споля? Ну, це таке, це латання дірки, які виникали в процесі експлуатації, правильно. А тобто не було, і можете уявити, те обладнання, перед цим корисної дірки, які мали ми, використовуючи обладнання, яке спроєктовано 40-50 років тому назад. До речі, до цієї котельні. Там спроєктовані були проведені котли, Ніль-Сумов 63. Ну, це старі-старі такі котли, що ми їх латали. Останнім часом, ну, і державі, ви пам'ятаєте, остання зима була проблема з вугіллям. І так також не могли люди придбати необхідну кількість вугілля, тому були змушені перейти на альтернативні види топлива. І палива, це такі, як дрова, по лісу збирали дрова. На сьогодні процес модернізації старої котельні виконаний на 50%. Вже замінені вікна та покрівлі, встановлені нові дефлектори, змонтований фундамент для нового обладнання та закуплені котли, які зараз монтуються. Нові котли – одні з найекономніших та найефективніших в Україні. Вони дадуть змогу зменшити використання твердого палива на власні потреби цеху у декілька разів. Друге, на що була звернена увага – це утеплення приміщень. 2 роки тому була проведена модернізація насосних станцій. Там замінили насоси як першого, так і другого підйому. Також майже завершено ремонтні роботи реагентного господарства для провадження нового реагента – сульфату амонію. Підремонтовано приміщення, замінена стеля та підлога, встановлено вікна та змонтовано нове обладнання. Мета модернізації – це збереження енергоресурсів. Ремонт котелень буде завершений на початку вересня. Також будуть проведені випробування, і десь у середині вересня котельні можуть почати роботу. До початку опалювального сезону всі роботи будуть закінчені, запевняє Сергій Овчаренко. Щодо утеплення приміщень, то в цьому році роботи ще не будуть завершені. Наслідками модернізації Дніпровської водоочисної станції буде економія енергоресурсів. Модернізація проходить завдяки інвестиційній програмі. На даний момент проходить реконструкція котельні Дніпровської водоочисної станції. До цього в котельні були встановлені котли НІ-105 з загальною потужністю 495 кВт. Ну, вони морально устаріли і вже час прийшов їх замінювати, тому в даний момент проходить монтаж котлів КАОВІС 500 виробництва Прибалтик, які більш современні, більш компактні, з автоматикою, хоч і працює на твердому паливі, але автоматика, яка дозволяє економити паливо, яка дозволяє безпечно експлуатувати дані котли. А також ще передбачено згідно реконструкції даної котельні. Раніше вона була природною тягою, виходили гази. Зараз буде встановлено демососи, які будуть витягувати відроблені гази на поверхню. Так, загалом, надіємося, що 2015-2016 рік, зимовий період, ми вже будемо використовувати дані котли, і котельня буде працювати згідно нових котлі і по нових правилах. По цеху пройшла модернізація амонізаторної. Вона вже на фінальній стадії, тобто
там зроблено приміщення, капітальний ремонт приміщення, поставлено нове обладнання. Ну, так я буду подавати амоні, воду. От. Теж буде, мається проєкт на реконструкцію об'єкта, такого байданчика для променної води, де буде в процесі роботи буде промена вода очищатися і теж на повторне використання на споруді на наші. Тобто цей рік у нас дуже насичений і ми багато роботи проводимо для того, щоб модернізувати наше обладнання. Будемо сподіватися, що після оновлення водоочисної станції економія енергоресурсів все-таки буде досягнута, а роботи будуть закінчені до початку опалювального сезону. На комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» вже зараз готуються до зими. Згідно з розробленими планами, іде підготовка до наступного опалювального сезону 2015-2016 років. Станом на початок серпня підприємство вже підготувало котельні, центральні теплові пункти та теплові мережі на 70%. Відставань по графіку виконання робіт немає. Крім того, можна відзначити, що на 50% вже зроблений капітальний ремонт котлів та встановлено два котли на біопаливі. Планується встановлення ще одного котла. Також на сьогодні капітально відремонтовано половину від запланованих 2 кілометрів теплових мереж. До початку опалювального сезону план по заміні цих мереж буде виконаний, запевняє Микола Кушнір, директор КП «Теплокомуненерго». Завершення ремонтних робіт плануємо провести до 15 вересня, коли ми повинні вже скласти відповідний акт з інспекції енергонагляду про готовність підприємства до опалювального сезону. По гідравлічних випробуваннях теплових мереж на сьогодні вже десь біля 80% теплових мереж пройшли гідравлічні випробування. Це 100% теплових мереж, які під'єднані до наших котельних. Проведене випробування і проведена вже заміна аварійних дільниць. На черзі гідравлічні випробування теплових мереж Черкаської ТЕС і приєднаних наших до цих мереж, які це проходять по проспекту Хіміків. Далі Південно-Західного району теплові мережі по проспекту Перемоги, також по вулиці Смілянській і до Благовісної. Ця частина ще залишилась невипробуваною. На сьогодні підприємство вже по результатах гідравлічних випробувань виявило слабких місць, тобто пошкоджень 146. Із них залишилось невідремонтованих 42 пошкодження. Складений графік і планово проводиться заміна цих мереж. Тобі ж якоїсь небезпеки, що технічне підприємство не буде готове до початку сезону, немає абсолютно. Можу також додати, що на сьогодні підприємство повністю погасило борг за використаний природний газ. І місто Черкаси, одне з трьох в Україні, має гаряче водопостачання в літній період. І 100% оплата за газ дозволила нам мати навіть літній період ліміт на використання природного газу, що є, ну, можна сказати, як виключення в масштабах України. В цілому Микола Кушнір оцінює роботу підприємства позитивно. З початку року мешканці 100% оплатили рахунки за використання теплоенергії, але борг на сьогодні з урахуванням попередніх періодів сягає 30 мільйонів гривень. Велике прохання до мешканців Черкас сплатити ці борги і паралельно готувати житлові будинки до опалювального сезону, щоб якісно провести опалювальний період і не мати надлишкових втрат нераціонального використання тепла. Особливо це стосується служб утримання будинків, об'єднань співвласників багатоквартирного будинку і кооперативів. У грудні минулого року було встановлено два котли на палетах. У дитячому садочку, що знаходиться за адресою бульвар Шевченка, 176, та Ярослава Галина, 4. В цьому році вже встановили такий котел у дитячому садочку за адресою Пастерівська, 57. Він працює на гаряче водопостачання. Також котел був поставлений у Соснівському райвиконкомі. Ще Теплокомуненерго планує поставити котел за адресою Золотоніська, 2. Відтак вже 5 котелень, які працюватимуть на палетах із деревини. Приємці, що вказує Теплокомуненерго, в цьому році до підготовки до опалювального сезону заплановано замінити 3,9 кілометра
теплових мереж в однотрубному числі. На даний час ви бачите, де проводиться капітальний ремонт теплової мережі з приміненням попередньо ізольованих труб, як на опалення, так і на гаряче водопостачання. Це дасть змогу зменшити аварійність на теплових мережах, особливо на тих мережах, де подається гаряче водопостачання. Тому що попередньо ізольована труба, яка приміняється на гарячому водопостачанні, вона є, можна сказати, труба ПЄРТ, але це пластмасова труба, де не буде вже корозійності, і тому на років 50 зніметься питання із ремонтами таких мереж після проведення цього капітального ремонту. Капітальні ремонти проводяться не тільки в цьому місці, а й по всьому місту. Так як я вже зазначав, що 3,9 кілометра нам необхідно замінити до початку опалювального сезону. А де саме ще проходить? Ми вже виконали ремонти по заміні теплових мереж. І на котельні Дахнівська, 32, це перша міська лікарня. Виконали ремонти в Пінополіретані і по вулиці Шевченка, 132 до житлового будинку. Виконали ремонти по вулиці Крилова і багато інших моментів, де ми вже закінчили капітальні ремонти. Але ще є в планах заміна ще мереж наперед. От на даний час ми чекаємо поставку труб зі Львова на три ще теплових мережі. Директор теплокомуненерго Микола Кушнір сподівається, що через 4-5 років підприємство відійде від споживання природного газу. Крім того, у підприємства є досвід впровадження індивідуальних теплових пунктів на житлових будинках. Після року роботи буде зроблено аналіз того, яку економію дасть раціональне використання теплоенергії та регулювання в автоматичному режимі, особливо в перехідні періоди, початок сезону, восени і весною. За попередніми підрахунками, економія може сягати 17-19%.